Доброго ранку, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг на тему формування платформи Ukraine for Industry. І у нас в гостях сьогодні Олександр Юрчак, генеральний директор Асоціації підприємств промислової автоматизації України, Володимир Власюк, директор «Укрпромзовнішекспертиза», голова Комітету промисловості Торгово-промислової палати України, Ігор Гончаренко, представник Офісу реформ Кабінету міністрів України, Леонід Козаченко, голова Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, Євген Ангел, науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, та Денис Базилевич, голова правління Інституту професійного лобіювання та адвокасі. Панове, вам слово. Дякуємо. Дякуємо дуже Українському кризовому медіа-центру за цю майданчик і платформу для представлення нашої платформи. І я дійсно впевнений, і я думаю, що багато у нас спікерів розділяється питання, що сьогоднішній брифінг – це дуже такий показовий крок розвитку громадянського суспільства. Тому що об'єднання в коаліції навколо важливих економічних тем – це надзвичайно важливо. Ну і особливо, що це відбувається в період проведення активної політичної кампанії, є новообраний президент, який формується політичний порядок денний. І я думаю, що це для нас дуже знаковий сьогодні момент. Ми також наслідували зараз мотиви і приклади в нашому об'єднанні, в нашій коаліції європейського досвіду. Можливо, ви знаєте, що в Європейському Союзі наразі створена дуже потужна коаліція, об'єднання бізнес-спільноти, більше 500 організацій, об'єднання бізнесу загальноєвропейського і національного рівня об'єдналися навколо конкретних вимог до цього складу Європейського парламенту вже обраного і до майбутнього складу Європейської комісії. Вимоги дуже схожі. Да? Це топ-пріоритет індустріального розвитку, що промислова політика має бути серед топ-трьох пунктів політичного порядку денного Європейської комісії, що має бути затверджена довгострокова стратегія промислового розвитку Європейського Союзу, і що має бути запроваджена посада віце-президента Європейської комісії індустріального розвитку, тому що дійсно і зараз у них проблеми в координації в сучасному світі, сучасних викликів, координація діяльності індустріальної політики. Тому, якщо ми подивимося, які підвалини, які засади до формування і підтримки промислової політики Європейського Союзу, ми будемо здивовані. Наприклад, на бюджетний цикл 2021-2027 Європейська комісія закладає на інвестиції, дослідження та інновації, вдумайтесь, 190 мільярдів євро, а також 650 мільярдів євро інвестицій за програмою InvestEU. Тобто зрозуміло, що у нас нічого взагалі неможливо співставити з цими завданнями і викликами, але тим не менше, для нас це також має бути приклад для об'єднання, тому що якщо загальна мета і цілі Європейського Союзу, європейської промисловості – це випливти, да, серед глобальних лідерів конкурентної боротьби. Наприклад, вони дуже роздратовані, що серед 40 глобальних компаній світових лише 5 походження Європейського Союзу, європейського континенту. Для нас це питання виживання. І якщо ми не об'єднаємось в наших викликах до новообраного президента України, майбутнього складу Верховної Ради і коаліційного уряду навколо важливих постулатів, які містяться в нашому маніфесті, це перш за все, знову ж таки, топ-пріоритет розвитку промисловості, це довгострокова стратегія промислового розвитку, і це запровадження посади координуючого органу. Ми вирішили, що це може бути оптимальний віце-прем'єр-міністр індустріального розвитку, який буде опікуватись виключно питаннями індустріального розвитку і промислової підтримки. Тому для нас це надзвичайно важливо. Ну і зрозуміло, що маніфест – це проєкт маніфесту, це заклик до дії. Ми 25 червня плануємо великий форум, запрошуємо профільний бізнес, об'єднання, організації, громадянські платформи для того, щоб висловитись, які принципи і засади мають бути покладені в основу подальшої стратегії і взаємодії між урядом, бізнесом, владою і громадянським суспільством. І я не буду також затримувати, у нас дуже потужна і поважна команда спікерів сьогодні, і задоволення надаю слово керівнику державного підприємства «Укрпромзовнішекспертиза», голові Комітету промислової політики Торгово-промислової палати Володимиру Власюку. Будь ласка, пане Володимире.
І регламент 5 хвилин, якщо можна. Доброго дня всім. Ну, Денис кілька слів сказав, що ми зібрались, власне, сьогодні. Ну, ми, скажімо так, небайдужі громадяни, які розуміють нашу серйозну проблематику нашого економічного розвитку країни. Оскільки розвиток економічний в демократичному суспільстві не лише справа держави, а справа громадян, а ще краще, якщо це спільна справа, то ми, враховуючи це, виступили з цією ініціативою звернути увагу на стан економічного і промислового розвитку, зокрема. Так, зараз світ переживає ренесанс індустріальних політик, фактично. Ну, деякий час, наприклад, там десятки-півтора років, це взагалі була тема табу, про неї, як мінімум, мало говорили за кордоном. Оскільки вважали, що одне автоматичне виконання базових умов, базових економічних свобод призведе до того, що це дасть поштовх до розвитку всієї економіки і індустрії, і промисловості, зокрема. Однак пройшов час, пройшло і останніх 5 років, і перед цим пройшло 10 і 15 років, і ми розуміємо, що справа індустрії промисловості – це лише справа тієї країни, яка хоче її мати. Тобто в світі все виробляють. В світі виробляють, за нас вироблять все. Вироблять літаки, вироблять космічні ракети, вироблять кораблі. І поставлять нам, тому що світ глобальний. Якщо ми хочемо це робити, ми повинні зрозуміти, що ми самі повинні прикласти зусилля. Ніхто не буде опікуватися цією проблематикою в світі. І великої допомоги в цьому питанні нам очікувати навряд чи потрібно. Це має бути наша власна ініціатива. Ми повинні власними зусиллями збудувати чи відновити нашу індустрію. А вона колись була в Україні, не випадково тут було розвинене машинобудування, інші галузі промисловості, тому що в Україні все-таки є людський капітал. Інженерний, конструкторський, новаторський. От якраз цей капітал дуже важливий в умовах індустрії 4.0. Однак ми говоримо не лише про індустрію 4.0, про цифровізацію промисловості, цифровізацію економіки, що є трендом, в рамках якого зараз робиться оновлення промисловості світу. Ми повинні говорити дещо ширше, оскільки в нас наскільки така складна ситуація в обробній промисловості і в потужностях, що ми повинні взагалі говорити про відновлення і створення нашої обробної промисловості. Ну, по-перше, в Україні дуже мало компаній, конкурентоздатних на світовому ринку, які займаються обробною діяльністю, які технологічно досконалі, ефективні, їх дуже мало. Тому етап, який повинна пройти країна, обов'язково, причому швидкий етап, це стимулювання створення нових підприємств в Україні. Тобто стимулювати бізнес, стимулювати активних економічно громадян, збудувати в Україні новітні переробні заводи, сучасні переробні заводи або обробні заводи. Обробні заводи – це все. Це від переробки сільськогосподарської сировини до виробництва машинобудівної продукції. Ми охоплюємо весь цей спектр. І оцей обробний сектор – це основа економіки країни. Якщо його немає, немає тої ланки, яка зв'язує всю економіку країни в одне ціле. Подивіться на айтішників. Наприклад, IT український, ми знаємо, що це така професійна спільнота, але їй нема куди інтегруватися в Україні. Вона інтегрується за кордон. І взагалі економіки влаштовані так, якщо вони не мають обробної промисловості і опірності, її розбирають по частинах. Віддають сировину, віддають людей, серед людей віддають кращих спеціалістів. Те саме відбувається в нас. Тому, говорячи про індустріальний розвиток сучасний, світовий, ми повинні говорити, що проблематика України дещо інша. Ми повинні, по-перше, пройти той етап, який пройшли всі країни давно. Ми повинні збудувати, чи відновити, чи відродити нашу обробну промисловість, стимулювавши будівництво нових заводів. Як це треба робити? Звичайно, використовуючи сучасний тренд індустрії 4.0 і то, що робиться в світі. Оскільки один з принципів цього процесу мав би бути такий, що треба брати саме нове для цього процесу. Те, що відбувається в світі, треба в гарному сенсі цього слова використати. Ну от як же нам не розвивати нашу індустрію, коли весь світ це розвиває? Я хотів би сказати, що ми дуже багато віддали на відкуп зовнішнім радникам таки в Україні, в нашій економічній політиці, дуже багато. Ну, ми знаємо багато афоризмів, які говорять про те, що ви, ваші кошти, вашу допомогу ми візьмемо, а ваші поради ми переглянемо. Я думаю, що це дуже актуально і для України зараз. В той же час ми переконані, що в нас зберігаються всі умови для того, щоб ми відродили цю індустрію, мало того, ми впевнені в цьому. У нас продовжує народжуватися людський капітал. У нас, наприклад, появляються нові цікаві компанії, які виступають як системні інтегратори. У нас трошки відновлюється інженіринг. Що в цьому питанні потрібно? Активна, проактивна державна політика. Якщо цей агент не буде грати роль в індустріальному розвитку, нічого не буде. Він повинен стимулювати цей процес. Він повинен відновлювати довіру в суспільстві економічну. Він повинен потратитись фінансами.
Ми хотіли б звернути увагу, хай би хоч, скажімо, хтось активно зайнявся питаннями стану інфраструктури української. У нас враження ще при інвестиційному падінні черговому у нас може посипатись просто інфраструктура в країні. Отже, роль держави надзвичайно важлива. І коли говорять, що цей агент недосконалий, це неправильно. Якщо його забирають з гри, з поля гри, немає іншого агента, який здатний замінити його в суспільстві. Тому і наше апелювання до наших інституцій державних і до громадянських, що країна і держава повинна бути дуже проактивною в індустріальній політиці, зарезервувати кошти під це і потратитися на наш індустріальний розвиток. Звичайно, при синергії взаємодії держави, бізнесу і громадянського суспільства. Дякую, пане Володимире. Слово надаю Олександру Юрчику, директору Асоціації підприємств промислової автоматизації, координатору руху індустрії 4.0 в Україні. Будь ласка, регламент. Доброго дня всім, вітання. Наша асоціація об'єднує саме виробників промислової автоматизації, промислового обладнання, інженірингу і також очолює рух індустрії 4.0. Тому перший меседж, мабуть, коментар до того, яка роль індустрії 4.0. Ну, всі ви знаєте, що ми живемо в епоху четвертої промислової революції. Про це в Україні дуже багато говорять. І не тільки говорять, маємо окремі здобутки, рухи по різних секторам. Індустрія 4.0 – це така квінтесенція, яка стосується саме промислового розвитку. Звісно, ми моніторимо, яким чином цей рух, ці технології, штучний інтелект, робототехніки, інтернет-речей і так далі, яким чином це розвивається в Україні. Ну, ми не тільки моніторимо, ми багато сприяємо тому, щоб це розвивалося. Ну, насправді ситуація в нас дуже відрізняється від того, що відбувається у світі. Тут промисловці часто кажуть, звертаючись до держави, головне не заважайте, ми самі. Так? Те, що ми бачимо у світі, це абсолютно зворотній процес, тому що мова йде дійсно про революційні процеси, революційні зміни в екосистемах, в підходах до промислового розвитку. І це все дійсно координується на рівні державних політик і національних стратегій. Ну, дуже простий приклад. Євросоюзу, ми туди йдемо. Агентство Роланд Бергер ще в 2014 році порахувало, так мовити, свої ставки. Так? Тобто, що Євросоюз втратить, а що виграє, якщо він там буде чи не буде цим займатися. Тобто, вони порахували, що, наприклад, якщо Євросоюз, який вже в той час усвідомлював, що не відстають від Азії і Сполучених Штатів, не буде займатися індустрією 4.0, вони втратять там більше 600 мільярдів євро і сотні тисяч робочих місць. Якщо ж вони будуть цим займатися, якщо це буде реально політикою промисловості національних стратегій, вони здобудуть більше 1 трильйона євро і так само створять багато тисяч робочих місць. Тобто, ще раз, мова йде про рівень управління цими процесами на рівні національних політик і стратегій, і ну, в Європі це також пан-європейські стратегії, тому що, як сказав мій колега, це підтримується на рівні загальноєвропейських фондів. У нас, на жаль, ситуація дуже відрізняється. У нас дуже багато ініціатив йде від бізнес-асоціацій, від громадських платформ і так далі. Але хоча ми співпрацюємо з рядом міністерств і багато зроблено в плані і розробки нових стратегій, на жаль, жодна стратегія сьогодні не діє в Україні. Так само не діє ще в стані проекту знаходиться наша національна стратегія індустрії 4.0, де дуже багато теж винесено ініціатив щодо того, як нам прискорювати цей рух. Ну, звісно, проблема не тільки на стороні держави, проблема і на стороні самих промисловців, тому що надто багато розмов про базові умови, яким чином взагалі розвивати промисловість, і ще дуже мало усвідомлення, наскільки важлива роль в конкурентоздатності саме цифрових технологій. Тобто те, що європейці чи світ вже пройшов, і вони прекрасно розуміють, що це один з найважливіших факторів конкурентоздатності, так, цифрові технології. У нас, на жаль, в цьому плані свідомість і розуміння залишається ще дуже низьким, і хоча ми багато працюємо з різними промислових кругах, у нас є свої інноватори, великі промислові групи, як Interpipe, Metinvest, DTEC, але це мізер по відношенню до кількості підприємств, які не мають ні бачення, ні стратегії, ні розуміння, що дають цифрові технології. Тому нам необхідно вирівнювання. Власне, цей форум, який у нас намічений на 25 червня, це і є, тобто ми пропонуємо об'єднатися і вирівняти своє розуміння, прийти до спільного знаменника. Яким чином нам сполучити своє розуміння і свої однакові базові вимоги щодо там базових умов, як нам прискорити промисловий розвиток, як нам швидше інтегрувати цифрові технології, так і розвертати оцей величезний масив розробників, який зараз спрямований в основному на експорт чи на аутсорсинг, так
І, звісно, це все має базуватись на інноваційних екосистемах. Тому у нас в програмі 25 червня будуть три важливі блоки. Буде дискусія велика і вирівнювання по базовим мовам, щоб було однакове розуміння промисловців. По ролі цифрових технологій так само ми повинні зрозуміти дуже чітко і донести ці меседжі і об'єднати всіх, щоб всі зрозуміли, що цифрові технології – це один з найважливіших факторів конкурентоздатності. І всі промислові інновації мають базуватись на розвинутих екосистемах. Це буде третя панельна дискусія, тому ми запрошуємо промислові асоціації, кластери, бізнес-асоціації, всіх, хто підтримує промисловий розвиток, ми запрошуємо 25 червня на цю велику дискусію. Дякую дуже, Олександре, за дотримання регламенту. І слово передаю пану Леоніду Козаченко, голові Ради підприємців при Кабінеті міністрів, народний депутат України і президент Української аграрної конфедерації. Будь ласка. Щиро дякую. Дійсно, питання, яке ми сьогодні обговорюємо, має дуже важливе значення для подальшого розвитку нашої країни. Але саме головне полягає в тому, що та платформа, про яку ми говоримо, вона повинна стояти на якихось колесах, або мати придатність рухатись не за рахунок коліса, а пливти, наприклад, по морях і океанах. Якщо двигуна не буде в цій платформі, то вся наша робота, як багато інших за останні часи, не принесе користі. Тому саме головне, щоб ті, хто повинні будуть імплементувати наші пропозиції, щоб вони були професійними людьми, щоб вони розуміли, що це таке, щоб не треба було їм тлумачити термінологію, не кажучи вже про інші речі, про які треба не просто термінологію знати, усвідомлювати ті процеси, які необхідно нам використати для того, щоб наша індустрія, наша промисловість була однією з найбільш ефективних у світі. Дуже важливо ще одне, щоб навколо цього реально об'єдналась бізнес-спільнота, тому що є подібні проекти в окремих великих об'єднаннях підприємців, промисловців, які, власне, дуже сучасні, і їх потрібно враховувати. І вони повинні поділитись цим, і вони повинні перейти на цю платформу з іншими. Я можу сказати про Федерацію роботодавців, дуже серйозна програма розроблена, Союз промисловців-підприємців, багато галузевих асоціацій. І усе це треба покласти на одну платформу і зробити певний enforcement для того, щоб воно було імплементовано в країні. Enforcement через те, що влада, яка мусить це виконувати, вона повинна це усвідомлювати і обов'язково робити. Я дуже хвилюю, що наша платформа не була просто набором епітетів. Вона повинна бути конкретизована, прописана покроково, 100 днів, квартал, 3 місяці, півроку, рік. Відповідальність за імплементацію цих рішень, які ми пропонуємо, конкретні прописані, не епітети, я підкреслюю, а конкретні кроки, що ми мусимо робити, як ми створюємо механізми фінансування цих проєктів, тому що не буде фінансових ресурсів, не можна цього зробити. Я зараз не буду говорити, бо дійсно є можливості фінансувати це все. Але як це зробити? От я дуже боюсь, що ті, хто зараз будуть при владі, вони не будуть знати, як це робити. Час треба тратити, щоб навчити, потім вони не будуть довіряти, потім ще щось. Окрім фінансових ресурсів, потрібно дійсно модернізувати окремі галузі економіки, застосовуючи ці сучасні напрацювання. Запускати те, що в нас є сучасне, але воно приходить в непридатність, я маю на увазі авіабудування. До сьогоднішнього дня ще більшого літака, ніж ми в світі ніхто не зробив. Але підприємство це не працює. Космічні технології, судобудування. Енергетика, в енергетиці багато є серйозних речей. В сільському господарстві є те, що ніхто ще в світі не знає, тільки приїжджають, вихвачують у нас окремих фахівців, вивозять до себе в країни, щоб в себе це пробувати робити. Тому все це повинно бути матеріалізованим. І якщо цього не буде, тоді не варто про це говорити. Я все-таки прийшов сюди, тому що вірю в те, що врешті-решт ми зможемо це зробити. Усі разом. Дякую. Дякую дуже, пане Леоніде. Зараз слово надаю Ігорю Гончаренко. Це якраз представник Офісу реформ Кабінету міністрів. Будь ласка, Ігор. Доброго дня. Я хочу поговорити про
про конкурентоспроможність. Пан Олександр вже про це згадував, про певні фактори конкурентоспроможності. Я хочу про це більш детально трошки на цьому зупинитись. Минулого року Всесвітній економічний форум опублікував черговий індекс глобальної конкурентоспроможності, який визначає, скажімо так, успішність країн у здатності забезпечувати стале зростання добробуту для своїх мешканців за рахунок продуктивного використання усіх наявних ресурсів. Цей індекс розраховується 79-го року, це вже цього року це 40 років, і минулого року це було четверте видання цього індексу, методологія була змінена, і він називався індекс 4.0, і, до речі, він побудований на засадах четвертої індустріальної революції, також як індустрія 4.0, це співпадає. Тобто, в основу методології цього індексу були покладені фактори людського капіталу, фактори інновацій, пружності, тобто здатності економіки швидко відновлюватись, і гнучкості, тобто пристосовуватись до зміни зовнішніх умов. Це все зумовлено якраз новими світовими трендами, кризами, які повторюються, і швидкими змінами в глобальних умовах. Останні роки Україна посідала в індексі глобальної конкурентоспроможності десь там 70-80 позиції, коливаючись на цьому рівні, десь зі 130-140 країн. Тобто позиція не дуже конкурентна, тому що вважається, що країни, які входять до першої п'ятдесятки, вони більш-менш конкурують між собою на глобальній арені. Минулого року позиція України впала з 81-го до 83-го місця, і як кажуть, за новою методологією, ми теж не конкурентоспроможні. Раніше індекс ділив країни на три групи. Це економіки, які орієнтовані на ресурси, економіки, які орієнтовані на ефективність, і інноваційні економіки. В залежності від того, куди попадала країна в цих групах, розраховувався відсоток тих чи інших факторів глобальної конкурентоспроможності. Україна протягом останніх років знаходилась на перехідній стадії від ресурсоорієнтованості до орієнтованості на ефективність. Тобто фактори розвитку бізнесу та інновацій не відігравали для неї ключову роль і вважалось за попередньою методологією, що для неї більш важливі базові фактори, такі як інституції, макроекономічна стабільність, інфраструктура тощо. Але зі зміною методології минулого року усі складові, їх також 12 залишилось, вони стали відігравати рівнозначну роль для всіх економік світу. Тобто це ситуація вирівняна, і вже економіки не поділяються в цій методології на три групи. І знов, в чому особливість цієї методології? Тому що вважається, що країни за рахунок швидкого розвитку технологій, інтернету, телекомунікацій можуть здійснити якийсь якісний прорив у своєму розвитку. Якщо раніше вважалося, що має відбуватись поступовий переход від цих трьох стадій, від орієнтованості на ресурси, на ефективність і до інновацій, то наразі є такий шанс Україн відразу перейти на стадію інноваційного розвитку. Але для цього, звісно, що треба зробити, докласти певних зусиль. Отже, за цих умов, що має попасти в пріоритетний порядок денний України? Це розвиток цифрових технологій, це розвиток телекомунікацій, це орієнтованість на збереження і розвиток людського капіталу. Але разом з тим ми маємо розуміти, що важливість цих інноваційних категорій, категорій динамізму бізнесу і спроможності до інновацій, цифрових навичок населення, вона не нівелює необхідності розвивати і базові складові, які формують умови для розвитку бізнесу. Це знов-таки неефективні інституції, за якими Україна посідає одне з останніх місць. Це макроекономічна нестабільність, яка, за якою також ми зараз відстаємо від багатьох країн, і тощо. Отже, треба чітко визначити пріоритети розвитку і працювати над усіма складовими конкурентоспроможності, звісно, роблячи акценти на ті, на наявні ресурси, які дають нам зараз конкурентні переваги. Дякую. Дякую дуже. На жаль, у нас сьогодні не мав можливості взяти участь Ігор Бураковський, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій АІЄ, Євген Ангел, який в цій темі, який якраз розробляв і долучався до проєкту «Маніфесту» і інших програмних засад розвитку індустріального комплексу індустрії 4.0. Будь ласка, Євген.
Доброго дня. Власне, хотілося б розпочати з того, щоб прояснити, чому ми, як представники громадянського суспільства, теж вирішили долучитися до цієї актуальної проблеми розвитку української промисловості. Впродовж останніх півроку ми виконували проєкт під дуже промовистою назвою «Чи потрібен Україні протекціонізм?». Цей проєкт виконувався в рамках проєкту «Громадська синергія», що виконується за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження. І, власне, однією з тем нашого проєкту – це була індустрія 4.0. І тому робота з цією темою, аналітика поточної ситуації в Україні, також розгляд ситуації за кордоном яскраво продемонстрували, наскільки невпинно зростає розрив між українською промисловістю і промисловістю розвинених країн. І, зокрема, наскільки Україна не готова до індустрії 4.0. Тут же згадувався Світовий економічний форум, і, власне, за оцінкою Світового економічного форуму, Україна є незрілою поки що для індустрії 4.0. І тому, дійсно, країні необхідно певним чином активізуватися для того, щоб виправити цю ситуацію, щоб ми не опинилися в самому низу розвитку країн світу. І, власне, під час роботи ми в рамках проєкту, під час роботи ми сформулювали декілька рекомендацій щодо того, яким чином країна може наблизити може пришвидшити свій шлях до розвитку, активного розвитку індустрії 4.0. І, власне, там було сформульовано декілька рекомендацій, які перегукуються з рекомендаціями нашого маніфесту, зокрема, що в українському уряді потрібен певний координаційний пункт, наприклад, віце-прем'єр-міністр профільний, що Україні необхідна промислова стратегія, що необхідний фокус на інноваціях. І, власне, також, що Україні необхідно інтенсифікувати діалог, співпрацю між підприємцями, між громадянським суспільством, між українською наукою. Тобто мова йшла про створення своєрідної платформи 4.0. Цей формат такої співпраці, він активно розвивається в Європейському Союзі, і такі платформи 4.0 існують вже в багатьох країнах Європейського Союзу. І, власне, ми також зрозуміли, що в такому форматі співпраці дуже важливою є роль громадянського суспільства та незалежних аналітичних центрів, які можуть надавати якісну незалежну аналітику щодо оцінки поточної ситуації в країні. І тому ми побачили певну таку дуже важливу роль для нас в розвитку індустрії 4.0 в Україні. І тому ми вирішили приєднатися до цієї ініціативи. І, власне, хотілося б звернути увагу щодо того, яке ж наше бачення, якою повинна бути промислова політика майбутнього уряду. Зокрема, ви можете побачити в нашому маніфесті, що ми виокремили 5 основних умов, принципів щодо того, на основі яких повинна базуватися політика нового уряду, незалежно від того, чи уряд буде, наприклад, влітку сформований, чи такі, наприклад, вибори будуть восени, і восени буде відбуватися процес створення коаліції. По-перше, це фокус, дуже важливим є фокус на покращенні бізнес-клімату в країні. Дійсно, впродовж останніх декількох років було дуже багато зроблено для того, щоб покращити умови для підприємництва. Дійсно, країна піднімається в рейтингу Doing Business, однак, як ми можемо побачити, в країні досі бракує іноземних інвестицій. Дуже важливою також є інклюзивність, тобто необхідно створити рівні умови для всього бізнесу. Дуже важливим є також фокус на малому та середньому підприємництві. І, що важливо, необхідно не забувати... Євген, хвилина. Так, остання теза. Дуже важливо не забувати про збереження принципів конкуренції, коли ми надаємо державну допомогу бізнесу. І, власне, також ще важливим є фокус на масовій цифровізації, що, в принципі, було вже запущено, але відбувається повільними темпами, на створенні інфраструктури підтримки підприємництв, інноваційного підприємництва, а також на підтримці середньо- та високотехнологічних секторів. Все. Власне, дякую. Дякую, дякую дуже. І дякую всім спікерам. Ми наздогнали трошки регламент. У нас... Одні хвилині, що буде спікер?
спікерам. Запитання, якщо вони передбачили трошки там одне-два запитання, але якщо є представники засобів масової інформації, у вас є перевага, тому що у нас брифінг, да? Якщо немає запитань від преси, то тоді, будь ласка, від наших учасників, гостей, які беруть участь у залі. Але дуже стисло. Я дуже стисла. Ну, ви знаєте, це не тільки тут, ну, доволі часто згадується Європа, європейський досвід. Пардон. У Європи не було 70 лет планового соціалізму. Понимаете? Я при этом плановому соціалізмі прожив більше 40 лет. І 27 лет отпахав на заводах. Поэтому що таке плановий соціалізм? Пан Віталій, я одразу питання. Я хорошо помню. Поэтому я хочу сказати, що не забувайте про це, що Європа таких іспитів, такого жаху, вона ніколи не знала. Гітлер – це ніщо по сравнению з тим, що було у нас по економіці. А значить, я вважаю, що все ж таки нам треба обов'язково зафіксуватися от там от, в цих положеннях, що ми будемо надавати перевагу прискореному розвитку, прискореному відновленню експорту. Ми зараз на базарах міжнародних виглядимо жалкими, нікакими. В той час, коли у нас ще нещодавно була доволі потужна промисловість. Це просто треба виділити промисловість, але не всю промисловість, експортно орієнтовану. Тому що якщо всю напишемо, завтра прибігуть, скажуть, що нужно табуретки делать. От, давайте табуретками якийсь режим зробимо. Те, що йде на експорт, треба підтримувати. В суднобудуванні є дуже цікавий приклад. У нас 5 років, 2000-2005, були спеціальні умови. Експорт продукції суднобудування виріс за цей час 92 мільйони доларів. Пане Володимире, готовий відреагувати на це? У нас 92 мільйони до 245 мільйонів доларів. Розуміємо. Є реагування. І друге. Оборонка. Нам берега нечим захищати. Ви об цьому знаєте? Не знаєте. А що буде, коли от Одесу захватять з от цих от вишок, які стоять недалеко від Одеси? Що будемо робити з Одесою? А? Ви ж з Одеси, кстати. Даніла, я це запам'ятав. Пане Вікторе, дійсно, у нас в Україні ситуація, в Європі дещо різна. В Європі не треба долати питання бідності, в Україні треба це робити. Тому рішення мають бути наші внутрішні, які відрізняються від тих рішень, які є в Європі. І враховуючи історію і все, що і оцей контент, який у нас є. Тому Україні перш що потрібно? Україні потрібна така загальна стратегія, яка концентрується на індустріальному розвитку країни, яка об'єднує всі інші документи, які написані. Її немає на сьогодні. Є окрема інноваційна, промислова, там освітня, які не скоординовані зовсім. Тому має бути одна стратегія, ми бачили це, саме та, яка робить концентровані зусилля на розвиток обробної промисловості, яка повинна експортувати обов'язково. Це зробить багатшими людей і більший внутрішній ринок. В світі багато ринків, які активно розвиваються. Нам треба виробляти цю продукцію. Тому туди треба потратити ресурси. Як ми це робимо? Звичайно, використовуючи інструменти 4.0. Я б не говорив би тільки про малий середній бізнес. Всякий бізнес має бути. Мають бути крупні підприємства, тоді буде малий середній бізнес. Тому економіка пов'язана. Є один сектор економіки, працює інший сектор економіки. І якщо говорити ще про державну допомогу чи індустріальну політику, це дуже широке поняття. Коли інновації фінансуються за кордоном, відсотків 12-20 фінансуються зовнішніми грошима, допомога компаній, які це роблять, то це є також фрагмент індустріальної політики. Як і, наприклад, замовлення передової продукції всередині країни через систему закупівель. Отже, в економіці все взаємозв'язані, і ми повинні зрозуміти, якщо немає основної ланки діючого, активного, ефективного підприємства, яке робить спрос на інновації, де вони впроваджуються, яке цифровізується, тоді немає економіки. Тому цей етап повинен бути обов'язково в нас у фокусі. Пане Вікторе, вибачте, будь ласка, Олександр реагує. Все. Нема часу. Пане Вікторе. Тільки регулятор. Ще одна коротка відповідь на цю тематику. Дивіться, одне завдання цієї платформи і нашого форуму 25-го – забезпечити спадкоємність. Тобто ми розуміємо, що буде нова влада, буде багато чого мінятися, але ми повинні врахувати, що було багато чого доброго зроблено
в цьому уряді, який ще зараз, в попередні роки, і ми повинні це перенести. Зокрема, те, що ви сказали про експорт, у нас є зараз експорт промоушен офіс, вони вже мають чимало хороших проєктів, так, їх можна критикувати за щось, але розробляється водночас зараз, вже на виході майже IT-стратегія експортна, розробляється стратегія машинобудування, так само можна говорити про окремі цифрові проєкти, цифровізації, багато гарних ініціатив закладено в промислову стратегію, так? Тобто завдання, проблема в тому, що дійсно це нічого не скоординовано. І в цьому є велика проблема. Тобто самі немає цілісності, немає єднання цих стратегій. Тому що якщо ми говоримо індустрії 4.0, вона якраз базується на перетині промислової стратегії, там, експортної стратегії, кластер, має бути в Україні кластерна стратегія, інноваційна стратегія. Так? Тобто це є перетин різних діючих стратегій, і тоді ми маємо, дійсно можемо говорити про якийсь там зріз четвертої промислової. Тобто ще раз, меседж в тому, що ми повинні брати краще з того, що вже нароблене, але дійсно це все переформатувати і скоординувати в новій потужній стратегії промислового розвитку, яка повинна бути діюча. Це головна вимога. Вона повинна діюча, а не на папері. Дякую, дякую дуже, пане Олександре. Ми наближаємося до нашого регламенту. Я хотів просто декілька слів також рефлексії сказати, що сьогодні відбувається. Дуже жаркі спори, дискусії, риторика. Да? Це демонструє, що тематика надзвичайно важлива, гаряча. Да? І дійсно зараз є ті умови і той час для того, щоб використовуючи інформаційні технології, кожен з наших об'єднань і організацій, хто сьогодні долучився, хто ще буде долучатися до маніфесту, до цієї платформи, мають можливості достучатися до стейкхолдерів, вкласти їм в розуміння того, що має відбуватися, на що потрібно звертати увагу. І коли ми беремо за приклад європейський досвід, ми, я думаю, більш за все його беремо за формою. Тут, да? Тому що якраз консолідація зусиль, коаліція, колаборація, побудова оцієї синергії – це те, що бракує нам, і ми знаємо з наших досвідів. Нам дуже важко об'єднуватись навколо чого. Наша коаліція, бачите, у нас є різні спікери різними думками. Хто більш ліберальних думок, хто більш консервативних, але тим не менше ми знайшли ці можливості, які нас об'єднують. Можна сперечатися довго, що має бути, які засади, принципи, але це вже має бути форум 25-го числа, де ми будемо намагатися і очікувати, що буде дуже предметна, серйозна і фахова дискусія. Але зараз потрібно підняти на інформаційний простір необхідність донесення цих меседжів до тих, хто буде обиратися зараз до Верховної Ради, до тих політичних сил, до новообраного президента з його радним, який зараз формується. Формується порядок денний, щоб це мали на увазі, щоб це мало бути пріоритетним інструментом розвитку, пріоритетними питаннями, пунктами політичної адженди. Я розумію, що всі коаліції, всі бізнес-об'єднання, експерти можуть долучитися, правда, пане Леоніде, до тих принципів, до фахового дискурсу, риторики, і яким чином це має бути зроблено більш професійно і довгостроково. Запрошуємо вас у всіх на 25 число на форум. По-перше, це наша цільова аудиторія – це бізнес-об'єднання, це професійні бізнес-спілки, це громадські платформи і організації, які позиціонують себе експертами в сфері промислового розвитку. І наша платформа називається «Industry for Ukraine». Це такий двозначний смисл, тому що індустрія для України і індустрія 4 Україна. Да? Тобто зрозуміло, що ми маємо дивитися в майбутнє і використовувати тільки новітні тренди і підходи до формування нашої промислової аджі. Всім дуже дякуємо за ваш час, ну і всім нам успіхів в нашій цій роботі. Дякуємо.